новому сезоні продовжимо танцювати на світанку. Та зараз пригадаємо найгарячіші танці цієї осені. Всі талантливі. Всіх виходить. Хорошо, тепер з тої ж лівої ноги йдемо вліво. Толкаємо себе обратно. Приставляємо з правої вправо. Толкаємо себе обратно. Вперед, на місці приставили. Ну що, ми готові становитися в пари. А дівчатки просто ходять красиво. Все місце, все спальне. Щоб друг друга не катати. Утренняя зарядка, танцы на світанку. До сніданку. Ти нашим танцям не завадять. Танцюймо разом і надалі. Ми любителі експериментів. Мы уже неоднократно экспериментировали на улице, пытались научить за 5 минут научить танцевать сальсу, бачату. Сегодня у нас тоже эксперимент за полтора часа сделать целую постановку, целый танец. Единственная разница, мы на улице брали людей, которые ничего не понимают сальсы, бачате, а сегодня мы пригласили танцоров, которые хотя бы от 3 месяцев и больше занимаются. Тож, як бачимо, наші ручки і носики вже замерзли. Танцювати на дворі ми вже не зможемо. Проте не слід засмучуватися, адже ми будемо танцювати тепер в приміщенні. І наша постійна рубрика «Танці на світанку» все ж таки продовжиться.